Добрий день, шановні сміляни і мешканці нашого міста. Продовжуємо розгляд теми про дітей і правила їх виїзду за межі України в супроводі дорослих. Цю тему ми розпочали на минулому нашому включенні. І дуже багато поступає запитань з приводу того, за яких умов особи чоловічої статі можуть вивезти власну дитину або дітей за межі України. Оскільки ми знаємо, що в даний час діє військовий обов'язок для чоловіків віком від 18 до 60 років, і щодо них застосовуються обмеження на виїзд за кордон. По-перше, це усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які пред'являть на кордоні відповідні документи. Перше, це обов'язково свідоцтво про народження дітей. І другий документ для усиновлювачів – це рішення суду про усиновлення. Для прийомних батьків, батьків-вихователя – відповідні рішення виконавчого комітету про створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Батьки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Підтвердженнями про це, звичайно, є перш за все це свідоцтво про народження дітей, де ця особа зазначена батьком дітей. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю дітей трьох або більше. Або це рішення суду про розлучення з матір'ю дітей та визначення місця проживання дітей з батьком. Це вичерпний перелік документів, за наявності яких дозволений буде перетин кордону. Дуже багато запитань стосовно норми законодавства про чоловіків, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. До нас звертається, наприклад, чоловік звертався, який після розлучення з матір'ю дітей виховує дитину, мати проживає за кордоном, а він самостійно, без оформлення будь-яких документів, погодились вони спільно, що дитина буде проживати з ним. В даному випадку йому буде відмовлено щодо виїзду за кордон, оскільки в нього це не закріплено документами. Таке становище дитини за батьком не закріплено відповідними документами. А підтверджуючими документами щодо цієї категорії чоловіків є свідоцтво про народження дитини, де він є батьком, і один з таких документів – або свідоцтво про смерть матері, або рішення суду про позбавлення батьківських прав матері, або рішення суду про визнання матір безнісно відсутньою, або рішення суду про розлучення та визначення місця проживання дитини з батьком. Четверта категорія батьків – це ті чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю віком до 18 років. Це теж підтверджується свідоцтвом про народження дитини та посвідкою, виданою управлінням праці та соціального захисту населення, відповідно до закону України про державну соціальну допомогу дітям з інвалідністю, або довідкою відповідною управління праці, де, з якою вбачається, що саме чоловік є утримувачем даної дитини, тобто на його утриманні знаходиться ця дитина з інвалідністю. Наразі це весь перелік категорій чоловіків, які мають право виїзду за межі України, незважаючи на обмеження щодо чоловіків призовного віку. І теж звертаюсь до смілян вчергове, щоб вони по конкретним питанням їхньої сім'ї щодо виїзду дітей за кордон обов'язково отримали консультацію у службі у справах дітей.